Гарні могли би бути ідеальними. Приблизно так напередодні результати вільнюського саміту НАТО для України прокоментував президент Зеленський. Нас не запросили до лав Альянсу, попри смертельну небезпеку, якій щомить опирається наша армія і наш народ. Але чи справді мали запросити? Чи дійсно палка і тепла підтримка повинна призвести до жорстких політичних рішень і нехтування власними інтересами? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. «Акцент» сьогодні робимо на питанні, чи вдалим для нас став 74-й саміт НАТО у Вільнюсі. Ну, а говорити про це будемо із гостем студії. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір. Отже, що ви вважаєте, саміт НАТО – це провал чи успіх? Я скажу, що щоб піти від категорії провал чи успіх, хоча я вважаю, що результати дійсно могли би бути кращими. Це не провал України точно, але це криза в самому НАТО, і ми повинні про це говорити і про це дискутувати. Чому я так кажу? Тому що, розумієте, попри те, що є єдність, і ми бачимо, що Захід підтримує Україну, кожна хвиля розширення додає що? Здавалось би, ну, простір безпеки, все, а додає дискусії і додає обговорення, і все важче членам Альянсу знаходити консенсус з того чи іншого питання. І це і питання про інтереси, і про те, хто як бачить, і про те, як кому що болить, розумієте, тому що природньо, що деяким країнам, наприклад, країнам Балтії, Польщі, Словаччині, Чехії, тут Румунії, вони це бачать, вони це відчувають. Вони розуміють, що це загрози. Десь країни, Іспанія, наприклад, так, вона підтримує Україну, але вона відчувається по-іншому, хоча вони там задекларували підтримку. І ось це, мені здається, оце, знаєте, чим частіше і чим більше було зроблено заяв, і президентом Байденом, і іншими представниками НАТО, що ми єдині, Путін нас не розколов. Мені це нагадує, знаєте, як дещо самонавіювання. Так. Угу. Ми єдині, афірмація, ми єдині. Так. А якщо ви єдині, для чого про це постійно? Так, можливо ж, ми розуміємо прекрасно, що 23 країни, так, які підтримали точно і проголосували декларації про вступ України до НАТО, уже ми знаємо про те, що Україні треба надіслати запрошення, а були інші, які все ж таки утрималися і мають деяку іншу думку. Це їхнє право. Ми тут не впливаємо, це їхнє суверенне право, нехай вони думають. Але про що треба переконати, розумієте? Ми ж тут боремося і говоримо не тільки за те, що ми боремося за виживання українського народу і української держави, а ми боремося і за спільні цінності. Якщо ці цінності цивілізаційні, вони однакові для всіх. Скільки разів президент Байден, виступаючи в університеті Вільнюському, він згадав слово «values» – цінності. Так. Тому що це не пусті слова, це те, на чому базується Альянс. Ми говоримо, вони для нас спільні. Ми говоримо, що ми вже переймаємо цей досвід і живемо за цими цінностями. Так, у нас є проблеми, так, треба боротись з корупцією, так, реформи провести, ми не заперечуємо. Але ми вже йдемо. Так, давайте, і ми боремося за це, ми воюємо. І ми воюємо ж не тільки за власне існування, а чому я кажу, і за цінності. Згадайте, грудень 2021 року, путінський ультиматум, він так і війшов в історію, путінський ультиматум НАТО, про нерозширення НАТО і про невступ України, беріть свої грузів манатки НАТО. І забирайтеся, так? Так? Угу. Так, поки, так це ж питання спільне. Цей ультиматум був до США і до НАТО. Ми за себе відповідаємо, воюємо. А як чи відповідаєте ви? НАТО? І оце ключове питання, воно незручне. Не всі партнери це люблять, іноді реагують на нього емоційно. Ми ж вам даємо зброю, ми все. Так ми кажемо, окей. Але це вирішення сьогодні, тимчасово. А що буде далі? Тобто, яким чином ми бачимо? Як ми убезпечимо в майбутньому простір? Ми ж не можемо жити в стані постійної війни. І ми не можемо жити в стані постійних загроз, що це буде повторюватись, відновлюватись. Отже, давайте. І ми не можемо бути в стані, коли, знаєте, відверто, ми будемо воювати і будемо перебувати в цьому стані і не рухатися ближче до членства в НАТО. Тобто, в такому, в такій зручній формі для когось, можливо. Тому це для нас, звичайно, неприйнятно. Українське суспільство підтримує членство в НАТО, вся соціологія про це, до речі. Я порівнював соціологію там різними компаніями, Євробарометр, інші, які проводили в європейських країнах. Суспільство, по-іншому, вони змінили ставлення до України. Німці, молоді німці, опитування Deutsche Welle напередодні саміту НАТО, ясна річ, це не репрезентативна річ. Але разом з тим, там багато молодих німців, які відповідали, що вони бачать Україну в НАТО навіть уже. Хтось там казав після війни.
Суспільство змінюється. Мабуть, деякі політики, при всій повазі західні, вони не встигають за змінами власних суспільств, народів. Так, от тому часто президент український, він от як звернення формується до народів. Наприклад, Німеччини, Австрії, Фінляндії, Швеції так, і так думаю, далі. Так. І чому? Тому що вони іноді йдуть попереду. І ось це теж виклик насправді. А врешті можна сказати, що ми досягли чого? Україні обіцяне членство в НАТО. Але ж відверто для нас було важливо, що ми отримали зараз запрошення вже. З відкритою датою це не значить, що означає на наступному саміті. Ні. Ми говоримо про те, що це мало би бути, і це мало би заохотити, це мало б бути додатково для нас, додатковий стимул і деморалізація Росії, Путіна. Тому що, зверніть увагу, я от це звернув, що в інформаційному просторі Росії, на диво, мало жовчі було вилито на саміт. На диво, от відверто. Так вони вже зараз там доходять про Лавров, там уже постфактум, значить так, посткриптум, значить F-16, вони вважають вже не ледь не носіями ядерної зброї, ще щось. Але крім там деяких заяв Піскова, воно доволі таки спокійно пройшло. І це має насторожувати. Тому що як ми, коли є бурхлива російська реакція, значить так, ми правильно знаємо, все робимо. Заживе. І значить партнери правильно роблять. І ось це дуже важливо, тому що 4 тисячі сторінок. Документ, який розроблявся рік, і який НАТО поклало на стіл членам Альянсу і сказало, це документ, який плани оборони від Росії. В цих 4 тисячах скільки сторінок в Україні? Оце питання, скільки сторінок, навіть не те, що архітектури безпеки з Україною, а майбутньому членству. І якщо там це є, то де тоді ось ці conditions, ці умови? Ми ж відкриті, ми ж говоримо чітко. Ніхто ж не закривається і каже, ви нам сказали, що треба ще умови. Добре, назвіть умови. Ми ж не кажемо, що ми не йдемо в НАТО. Йдемо, мета незмінна. Але є умови. Давайте назвіть їх конкретно, чітко. Якщо це вже не ПДЧ, хай називається по-іншому. Хоча умови, да. Хай називається воно по-іншому. Окей, добре. Ми будемо цим іти. І ми скажемо, ми виконуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Але зверніть увагу і на те, що відбувається. Хіба якась країна НАТО воювала так після Другої світової війни в такій жорсткій боротьбі за ось ці принципи зараз проти агресора, абсолютно, який погрожує Європі. За свій світоглядний вибір і за світогляд не наш. Абсолютно. Початковий. І ми хочемо в цьому чесності, відвертості і справедливості. Звичайно, а ще ми хочемо постачання зброї, звичайно, посилення армії і допомоги наших партнерів, а абсолютно, не фраз на кшталт «Ми не Амазон». Абсолютно. От що стосується, розумієте, я зараз і скажу щодо Амазона. Просто ситуація наступна. Давайте скажемо відверто, подивимося в історію питання дещо. Мало хто про це пам'ятає. Ну зараз уже там, да, кажуть, Будапештський меморандум, давайте забудемо. Ну давайте забудемо, але це процес роззброєння. Я вам хочу нагадати інші історії. Коли наші партнери запевняли нас, що все буде добре, вам потрібно і стратегічну авіацію порізати, знищити, вам потрібно відмовитись і від зброї, і від балістичних ракет, які в нас були різні, і від іншої, яка би зараз нам ці ракети би дуже знадобилися для ударів по ворогу, нам би не стояло питання, що це Захід нам ставить. Ми би робили... Вони не мали би бути ядерними. Так, ми, ну не ядерні, в жодному випадку, це інші боєзаряди, ми ж від ядерної зброї. Так тепер іде зворотній процес. Дивіться. Ми ж, ви знаєте, я от пам'ятаю десь там кілька місяців тому одну дискусію там з американськими друзями нашими всіма. І у всіх така ейфорія. Я от іноді люблю, я кажу, давайте так, а тепер я скажу про дещо неприємні, можливо, для вас речі. Ейфорія з приводу саміту? Ні, ейфорія взагалі з приводу підтримки, що зараз не бувало, ми зближуємося, все, будемо працювати. Я скажу, а давайте так, а давайте поговоримо про стратегічні помилки. І про рішення, які ухвалювалися. Якщо вже президент Клінтон в одному з інтерв'ю визнає і каже, було помилково переконувати Україну відмовлятись від ядерної зброї, це ж не я сказав, це його цитата. Так він визнає фактично. А є стратегічні помилки, які не визнають. Наприклад, президент Обама, який сказав, що ну Крим, мабуть, по-іншому не могло статися. Правда? Приблизно так. Так могло би по-іншому статися, якби по-іншому розвивалися події. І тепер ми підходимо до того, що, дивіться, наслідок цих стратегічних помилок, ми підходимо до чого? Ми ж кажемо, окей, поки ми рухаємося до НАТО, давайте взаємодіяти, бодай, по-перше, закріпимо на папері те, що той фактичний стан, який у нас зараз є, підтримка наших партнерів, яку ми не хочемо втратити в жодному випадку, ту підтримку зброєю, всім необхідним,
плюс нарощування її і перспективи спільного виробництва зброї. Звідси декларація Великої Сімки. Але хіба нам потрібна була б ця декларація Великої Сімки, якби не були допущені ось ці стратегічні помилки? Фактично зараз члени Сімки і Альянс виправляють. Вони це не люблять. Це неприємна тема. Ну, я, зрозумієте, неофіційна особа, можу собі дозволити сказати більше. Абсолютно можете. Пане Олександре, я хотів тільки запитати. Ви ж розумієте, що поняття таке, як стратегічна помилка, воно може бути визначене лише в ретроспективі, так? Але на той момент, коли це робилося. Я не виступаю адвокатом Клінтона чи Обами, але політика – це завжди практичні рішення на цей момент. Так? На той момент для Сполучених Штатів це виглядало як політика безпеки власної, так? Відмова України від ядерної зброї і так далі, і так далі. Вони намагалися контролювати, так само, до речі, як, напевно, і зараз, контролювати, не залишити ядерну зброю без контролю після можливого розвалу чи там варіації на місці колишнього Радянського Союзу. Тепер ми знаємо, що це помилки. Чи дійсно це... Розумієте, як? До чого я веду? Політика – це не благодійність. Ніхто нам не буде дарувати. Всі піклуються про власну безпеку. Це не благодійність, але це завжди дорога з двостороннім рухом. Так, ми йдемо, і всі отримують від цього. Тобто ми йдемо на зустріч. Це ж є в декларації. Так, але дивіться, в чому ситуація. Україна вносить свій внесок. Стратегічна помилка навіть не щодо Будапештського меморандуму, абстрагуємось від цього. Стратегічні помилки щодо оцінки ситуації в Росії. Mm-hmm. В чому питання? В тому питанні, що коли на перше місце ставлять Китай як загрозу, от, наприклад, слухання, цікаво, в Конгресі, mm-hmm. кандидата на заміну генерала Міллі. Так. Його запитують, які основні загрози. Він називає перше Китай. Другий йде Росія. Хтось каже, це алфавітний порядок, все. Кожне слово має значення. Це абсолютно, пріоритизація. Абсолютно. До речі, саме китайці свого часу навчили мене слухати їхні ж промови. Він каже, порядок, в якому предмети перераховані, і як довго про кожний говорили. Абсолютно. І це має значення. Вони визначили. І тут ми на саміті теж чули. Але я переконаний, що Китай не є основною загрозою екзистенційною зараз, взагалі, от теперішньою, на тепер, для США. І я поясню, чому. Тому що Китай же ж не виходить і не погрожує, не каже, ми застосуємо ядерну зброю. Китай не виходить, і Китай не веде агресивну війну. Почекайте, і тут що найважливіше? А що робить Росія? Росія робить це навпаки. І тут... Я підтверджую ваші слова. Я підтверджую ваші слова. От зараз я з вами, можливо, це неправильно, але повністю погоджуюся. Я трохи знаю про ментальність китайців. Я там жив, я там працював. Я точно знаю, що вони себе не протиставляють Америці. Вони кажуть, так, у нас є свої інтереси. І, типу, ми будемо відганяти всіх, хто, значить, в зоні наших інтересів. Але, як росіяни, вони не кажуть, що там, значить, Америка там наробила, ми з цим не згодні. І, взагалі, їхній спосіб життя неправильний. Такого немає. Китай, навіть комуністичний, який є зараз, побут там, принаймні, побудований на якихось західних зразках, я би сказав, так? І китайці про це знають і це сприймають. Немає такого, що, типу, мені би кружевної абажур і пішла нафік Америка. Такого немає. Оце важливо. І от я до того веду, що треба визнати з пріоритетами загроз, розумієте? Тому що от... Подивіться, уми, начебто світлі, от інтелектуали американські, реакція на бунт Пригожина. От Томас Фрідман пише статтю, колонку в «Нью-Йорк Таймс». І він пише, якщо ясні, піде Путін... Ясні уми, але лівацькі. Ну, так це... І це так, тут розумієте, вже навіть не питання лівий, правий, це питання взагалі розуміння, усвідомлення. Тому що, ну як казати про те, що якщо Путін піде, то буде хаос. Як ми можемо і... І оце, чому я про це кажу? Тому що це принциповий момент. Тому що коли є момент того, що Росія є загроза, і вона погрожує НАТО, і вона погрожує так чи інакше, так окей, можна, дуже добре, я розумію, ризик-менеджмент, менеджерування ризиків, управління ризиками, так, ескалації, все-все, от вони сидять і прогнозують, да, там аналітики думають. Таблички такі так, креслять. Окей, так. Але, ну, давайте так. А скільки це призводило до помилок? Познати ось цю русську загадочну душу, яку вони хотіли. Я говорив вже не раз, подивіться. Ви вже помилилися раз, коли думали, що з Єльциним буде все окей, піде абсолютно ліберальний проєкт і все піде. Зараз ви кажете,
Ну, десь, можливо, і Путін десь не такий. Так, Україну треба підтримати, так, треба нам допомогти, це все окей, ніхто ж не каже. І тому мені здається, що поки не пройде переоцінка в самих аналітичних колах, колах істеблішменту в США, тих, хто... Бо згадайте, навіть покійний сенатор Маккейн для декого в США, не тут, десь, в США він був зарізкий. Так, його називали яструбом і радикальним по відношенню до Росії. І там є такі зараз політики. А він просто розумів, що треба робити. А він просто розумів, він просто говорив так, як є. Він бачив ситуацію. Знаєте, хочу ще на підтвердження вас. Є одна цитата, вона з художньої абсолютної літератури. Був такий чудовий, він же помер, британський письменник Малкольм Бредбері, не плутати з Реєм. І в нього був такий напівісторичний роман, який називався «В Ермітаж». Він там про Росію, але я не про те. Там є шикарна цитата, коли історик розмовляє з кимось і говорить, каже, ми всі робимо одну помилку. Ми вважаємо, що люди минулого були такі самі, як ми, просто менше знали, менше там мали якихось там побутових зручностей, а такі взагалі так в голові такі самі. Це помилка. І от це перекликається з тим, що ви кажете, і мені теж завжди здається, ну, принаймні від початку повномасштабної війни, що Захід постійно робить одну і ту саму помилку. Я називаю це в своїй голові window change. Знаєте, ну, пам'ятаєте, Берлінська стіна падає, Скорпіон співає. Вони не такі, я маю на увазі росіян, вони не такі, це інша ментальність. І для них, більше того, розумієте, в чому ситуація? Захід підходить раціонально, він підходить як? Ну, з точки зору от нормального, от ми можемо сісти за стіл, поговорити про щось, якось домовитись, для чого нам зразу діставати зброю і вбивати один одного. Ми ж можемо поговорити, ми ж люди. А в Росії це сприймають як слабкість. Вони насміхаються з цього. Так. Вони сміються. Подивіться, що вони роблять на своїх пропагандистських шоу. Вони висміюють всіх європейських політиків. Що вони говорять про канцлера Шольца? Що вони говорять про інших? Ну, це взагалі неприпустимі речі. Імітують Гітлера, значить. Абсолютно. Ну, це просто, ну, це нонсенс. Як таке може бути? Ви можете сказати щось з якоюсь претензійною, якщо ви там, але в межах певних, ви можете щось покритикувати, але не переходити ці рамки. А вони це роблять. І от на Заході, попри все, от, не всі це розуміють ще досі і думають, та ні, ну все одно, ну якось же ж можна десь знайти якісь точки дотику, якийсь момент прийде, може Росія буде. А не будуть вони готові, вони тільки це все сприймають як слабкість. І ми знаємо, що не можна. Балти трохи раніше, і ми от останні тому там, вони років. Віддають всі свої запаси зброї, які вони тільки мають, аби допомогти Україні. Але жодним чином не допомагають нам посунутися ближче до них, я маю на увазі в НАТО. Чим саміт, який вчора завершився, хотів сказати вчорашній, він був 2 дні, чим цей саміт відрізняється від 2008-го, від Бухаресту? Хороше питання. Як хороше на вас? Питання. Аналогії багато, насправді. Розумієте, в чому ситуація? От, вибачте, тільки тоді США були категорично за ПДЧ для України. Тоді президент Буш, до речі, він був за. І тоді, до речі, це ж були часи, коли... Це цікаві моменти, насправді. Вільям Бернс, нинішній директор ЦРУ, він був послом в Росії. Кондоліза Райс була державним секретарем. Кондоліза Райс, їй достатньо було пару зустрічей з Путіним, зокрема, в Росії. Вона все зрозуміла. І це все було передано президентові Бушу, і Буш сказав, що треба діяти. Вони розкусили його, Путіна, тоді. Це якраз тоді була Мюнхенська промова. Це якраз тоді путінська, коли він сказав про несостоятельність Запада. І тоді вони вже побачили, що... Ну, тоді просто Німеччина і Франція заблокувалися фактично. А зараз ми бачимо, що деяка інша позиція була у США щодо швидкостей. І у Німеччині. Франція вже з цього треку зійшла. Тобто більшість все ж таки ми трансформувалися, те, що більшість країн, вони підтримують зараз Україну. Ну, і це... Умовно прогрес. Це прогрес і прогрес, що скасували ПДЧ. Ну так, нам, безумовно. Так. Хоча насправді ПДЧ, план дій. Щодо членства. І тепер, умови. Як там було сказано, було Conditions, 2 кроки, так. А тепер 1. Але цей один складається там, сумовно, там, 35 етапів. Так? Так, він складається, розумієте, в чому? Основне питання. Ми хотіли визначеності, ми говорили, от перед самітом і президент України говорив, і інші посадовці. Нам потрібна визначеність, ну, зрозуміння хоча. Зараз є визначеність, ми знаємо, що ми будемо в НАТО. Ми це вітаємо. НАТО підтвердило, що ми будемо в НАТО. Колись. Коли?
І тому, чому я коли кажу про гарантії, чому я кажу, коли треба закріпляти на папері швидко все, що ми можемо закріпити, тому що це наш шанс. Ось, до речі, цей саміт відрізняється від 2008-го, тому що тут з'явилась опція, яка може нам компенсувати те, що ми не вступаємо зараз найближчим часом НАТО. І доволі так, непогано... В 8-му році нас просто не пустили. І доволі таки непогано компенсувати. І ось за це треба хапатись, звичайно. Тобто, ви маєте на увазі декларація про підтримку України? Так, ну, все, що це від неї пов'язано, і від неї вже працювати. А далі там є варіанти опції. От ми говорили, я згадував Нордфеко. Об'єднання арктичних країн. Перед записом говорили. Так, Скандинавія. І ми говорили про те, що Nordic Defense Action. Так, як вони працюють? Дуже просто. Вони працюють, вони визначили для себе. Це країни, які знаходяться на півночі. Так, у них є зв'язки, там історичні, тривалі, все. А ділові, політичні. Вони ж утворили цей союз, коли вони не були ще всі в НАТО. То там була в НАТО Норвегія, була Данія, Швеція в Скандинавії не входила, Фінляндія, ну і Ісландія. Але вони сказали, що нам треба об'єднатися, спільно проводити навчання, спільно проводити capability, сумісність наших армій, спільно тренування, спільно обговорювати загрози, консультації. Навіть на 2022 рік вони не завершили спільну форму, для вони там запроваджували. Тобто, це механізм, до чого я веду. Чому не можна так нам запропонувати з Польщею, з країнами Балтії, Чехії, можливо, Словаччини, іншими, хто хоче приєднатись? А хто вона може приєднатись... запропонувати чи має запропонувати? До Нордфеко. Ми. Я думаю, що ми вже десь на стадії. Тому що ми починали, пробували Люблінський трикутник. Це так, те, так, що так. Ми пробували. Безумовно. Його треба зараз, я думаю, що це шанс. І мені здається, що... Я приведу приклад. А в Україні ми дискутували часто про загрози ядерної зброї російської Білорусі. Польща теж, країни Балтії. Подивіться рішення по Білорусі і по ядерній зброї. Домоглися того, що ця загроза все ж таки в комюніке записали, і Білорусь війшла. Так, це значить, що коли ми спільно працюємо, я вже мовчу про інші проекти, які ми можемо реалізовувати, і маса їх є, які мають перспективу. Ми можемо це ініціювати. І це жодним чином не заміняє НАТО, не перешкоджає інтеграції в НАТО. І тому що різні там заяви можуть лунати. Ні, жодним чином. Але це можливість говорити про те, що ми... І це, до речі, зміцнює НАТО. Бо коли говорять про безпеку, і це вигідно НАТО. І ми можемо зайти з того, що це і вам вигідно. Тому давайте так. Два треки, які ми маємо, це ось цю декларацію. А ця декларація, вона дійсно рамкова. Що зараз от вже почали, там Нідерланди долучилися до країн сімки, я не виключаю, що Польща долучиться, інші. Ми зараз про це ще поговоримо, так, у мене є питання дуже добре про це. Просто наступний етап – це укладення договорів. Угод. Двосторонніх. Двосторонніх. Але це не означає це, що укладення угод буде віддане на ратифікацію парламентам, де воно може піддаватися дії, ну, наприклад, російських агентів. Ми всі знаємо, що вони бувають, трапляються. Може бути. Це затягування процесу, хіба ні? Це може бути затягування процесу, воно таким і буде. Я не думаю, що воно буде надшвидким, хоча нам цього хотілося б. Але це додаткові гарантії. У будь-якому випадку треба пробувати і треба їх виписувати. Принаймні, це має бути на папері. Принаймні, навіть сам текст угоди, який ще не ратифікований, але бажання і демонстрація країни їх зафіксувати, парафувати навіть і потім, вона демонструє готовність. І це доповнює декларацію. Так, це може бути спочатку меморандум двосторонній. Так, і це так? Підсилює декларацію вже. Ось цю. Воно в будь-якому випадку підсилює. Воно грає в плюс, а не в мінус. А далі дійти до ратифікації, це взагалі вищий клас був би в цій ситуації, тому що тоді, що, тоді ми не дивимося, 2024 рік, вибори в США. І ми не думаємо, а що буде, якщо переможе Трамп, прийдуть інші, які підтримують зменшення обсягів допомоги в Україні. Так, просто, як зміниться ситуація? Обсягів. А чому ми маємо від цього залежати? Ми підійдемо до цього дійсно на домовленостях і скажемо, дивіться, вони є, незалежно від того, кого вибирають суспільство в цих країнах, виборці, ми будемо працювати з усіма в рамках ось цих угод, тому що є зобов'язання. От тоді, мені здається, це має запрацювати. І другий трек – це якраз організація ось таких
союзів, скажімо, можна назвати конфедерації як завгодно, на рівних, альянс, які будуть між собою рівні і співпрацювати, випрацьовувати напрямки по загрозам, які є спільні і фактично становлять, представляють такі загрози. Ось це, мені здається, двосторонні, трьосторонні угоди. Угу. Це ось те, чим треба рухатися. Ну, це, вибачте, розумієте, воно, ми до нього все одно, мені здається, дійдемо швидше, ніж до членства в НАТО. Але це ж не заміняє членство в НАТО. Тобто ви воно хочете сказати, перешкоди, що радше ми дійдемо до того, ніж до членства в НАТО? Так, ми дійдемо швидше. А дивіться... Бо в нас немає виходу. Чи чому? А так, в тому числі. Ми в складній ситуації. Ну, давайте визнаємо. Ми в складній геополітичній ситуації. Абсолютно. З одного боку ворог, який хоче нас знищити і веде війну. З іншого боку, нас партнери, котрі нас іншого боку, наче хочуть бачити, партнери, а наче ні. Які нам і нагадують іноді і про Амазон. Так, що абсолютно, доволі таки абсолютно неприємна, небезпечна тенденція. Так, тому що хто? Британія? Так, і ну для чого? Тобто, коли ми говорили про ті параметри зброї, допомоги, яку так вона ж використовується на полі бою, а ви знали, проти кого ми воюємо? Ви знали, що це не терористична організація, чи не якась група людей, які зібралися там кілька тисяч? Ну так, абсолютно. І нам достатньо буде джевелінів, чи нам буде достатньо гранатометів, стрілецької зброї, щоб їх перемогти? Ні, ви знали прекрасно. І потім, якщо ми говоримо, що є система ППО, все, так де вони повинні бути? Вони повинні бути тут. Тому що вони зараз збивають російські ракети, які потенційно могли би летіти по НАТО. Угу. І досягали би дальність до 5000 метрів, наприклад, так? Х-101 дозволяє так це робити. Ну, по більшості країн. А скажіть, будь ласка, в цій ситуації, от навколо заяви спочатку президента Зеленського, а потім Бена Уоллеса, так? Чи взагалі трапляється таке на таких номер один політичних зборах світових? Чи може таке бути? Взагалі, що відбулося? Ну, я думаю, що те, що відбулося, от мені було неприємно, тому що, знаєте, параметри допомоги. От міністр Волос каже, він, що от ви мені даєте там список, все-все. А як воно має працювати? Я проїхав 11 годин, да, щоб ви мені дали список. Ну, вибачте, літаки ну, нас так, літають. Ми так, ну так. Можете спробувати. Приїхали, так, ну все. Отрималося, так, отримали список. Так це список. А що? А як? А що ви хотіли почути? Так, ми подякуємо, ми вдячні британському народу, ми вдячні англійцям, британцям, вони дуже сильно нас підтримують. Коли звільнимо Херсонщину, прийшлемо помідори. Ніхто так, ну, тобто, ось ця форма така, фактично розбірок уже, що ви скажіть, а чому ви нам дорікаєте, що ми начебто... Та ми не дорікаємо, ми просто кажемо, що слухайте, а якби ви підійшли інакше, а якби Україна вже була в НАТО, це би сталося? Треба було би це все робити? Треба було б їхати 11 годин? Ні. І тому я вже говорив, знаєте, що ми будемо дякувати і будемо вдячні нашим партнерам, і це абсолютно щира позиція. Але ми ж теж можемо почати дякувати в лапках за Будапештський меморандум, абсолютно, і за багато речей, абсолютно, і за 2008 рік, ядерна зброя, і за багато речей. Ми ж уже це не згадуємо. Тому що ми хочемо нормальних відносин, і ми говоримо про те, що давайте, ми зацікавлені в розвитку. А що, питання стоїть зброї, так окей. Я скажу дуже відверто. Ми перестанемо воювати завтра. Що буде через кілька років? Підуть британці абсолютно воювати? Ви цього абсолютно хочете? Абсолютно. Підуть американці воювати? Так. Підуть ваші рідні. І це треба відверто комунікувати з міністром Волосом. Що ви добре, але ж ви теж прикрилися Україною, яка зараз на передовій боротьби. Від вас вимагається просто зброя. Що таке зброя? Це речі, це важливі речі на полі бою, але чого вони варті? Для ну, вас так порівняно з людськими життями. Абсолютно. Це ж не порівняні абсолютно величини. Так що таке зброя? Для чого ви її накопичували? І, до речі, ніхто, я не думаю, ну, принаймні, я не чув, чи хто-небудь поставив хоча б рефлексивне запитання до усіх широких поставок від НАТО зброї, чим оборонялася Україна. А для нас це відповідь на це очевидна. Людськими життями. Вручну. Абсолютно. І ми вистояли стільки днів, понад 500 так днів війни так вистояли, так, за допомогою наших партнерів, зокрема. За що ми вкотре вдячні, підкреслюю, і за зброю. Але, давайте скажемо так, моделюємо інший сценарій, про які пишуть, писали колись, які там описували в книжках. Наприклад, от уявімо собі, не склалося.
Росія би перемогла за кілька днів чи за кілька тижнів. Абсолютно, у мене навіть було це питання. Так. А що, якщо так уявити, не дай Боже? Ну от, а давайте я вам розкажу, дуже просто. Боже. З'явилося, був один із авторів, на жаль, я забув його прізвище, він написав польський, книжку «Вторгнення». Угу. Вона є в українському перекладі. Він описав потенційно сценарій того, що Росія в Україні, ФСБшники, їхні прикордонна служба на кордоні з Польщею, вони далі йдуть в Польщу. Угу. Починається війна, і все-все-все, і всі включаються, хтось не включається. Але от я можу сказати, що Росія би готувалася до того, щоб продовжувати свої дії, поширювати на країни. Вони б це сприйняли виключно як слабкість Заходу. Вони би це сприйняли таким чином, що їм дозволено, що вони можуть. І мета була би, яка б мета була? Нехай хтось не думає, що експансіоністська ідея для Росії, вона зникла. Вони користуються ідеями 19 століття. І Путін говорить за книжками авторів 19 Абсолютно. Століття. Абсолютно. І він в це вірить. І коли експансіоністська ідея підкорення Європи, що називається вибиття її управління з США, вони ж про це мріють, а вони би цим користались. І тоді ми побачили, а як би діяли європейці, а їм би прийшлось вступати у війну, і їм би прийшлось мобілізувати своє населення, їм би прийшлось відправляти цих солдатів, військових. І вони б гинули теж. Тобто ось це моделювання ситуації, а якби так. І об'єми допомоги, об'єми фінансової, так ми вдячні. Але це ж не людське життя, і це не бомбардування, і це не шахеди, Абсолютно. Які літають, і це не зруйновані Нічого долі. Не дітям батьків, Абсолютно. Дітям дитинства. Не розділені сім'ї, Абсолютно. Тому що багато людей живе за кордоном, сім'ї розділені, не бачаться між собою. А деякі там, навіть вже і припинили так. своє існування як сім'ї, ну, різні обставини. Тому це все цілий комплекс. І на цьому тлі дорікати, ну, даруйте, це дещо така політична недалекоглядність. Пане Олександре, ми донесли цю думку позавчора і вчора на саміті НАТО до членів НАТО, до наших партнерів. Чи комунікація не відбулася? Як вважаєте? Я думаю, що так. І будемо продовжувати донес. Робота не припиняється. Вона не замикається виключно на саміти і не припиняється після самітів. І ми будемо працювати. І знаєте, я просто от тут хотів би просто одну рефлексію і річ сказати. Знаєте, от я вже побачив деякі у нас реакції про те, що ми вже готуємося на Вашингтонський саміт. Так, абсолютно. І вже починаємо. Треба відноситись до цього як до робочого процесу. Так, є сподівання, є віра. Отак підходити до цього. Ми робимо все залежне від нас, випрацьовуємо взаємодію з нашими партнерами, все це залежне від нас робимо, а далі вже будемо бачити результати саміту. Щоб не було у нас так, що ми пройшли Вільнюс, і як у нас от теж пішла тема, знаєте, історичний саміт. Історія твориться зараз на полі бою в Україні. Абсолютно. Саміт війде в історію, безумовно, це подія. Так, це відбулося. Сказати, що він аж прямо історичний, що він визначає щось таке, чи змінює щось прямо в Європі, світі, ну, що змінює. Але сказати прямо, я ж кажу, історія твориться... Латвійський меморандум теж називали історичним колись. Так. Тобто, ну, він хоча б, то він змінив багато чого в географії. Він щось змінив, так. Але зараз ми маємо... Просто питання одне завжди до наших партнерів. Історія твориться тут. Ви хочете бути причетними і творцями цієї історії, чи ви хочете відчекатись десь осторонь? Ось це завжди було питання. І як виходили політики, які в результаті ставали лідерами, про яких ми зараз читаємо, захоплюємося все? Рішучість з великими ризиками. З великими колосальними ризиками, але рішучість ухвалення рішень і шлях до кінця. Коли ми говоримо про таких політиків, ми маємо на увазі Черчилля. Ну, зазвичай. Ну, Черчилля, я вам хочу сказати, що ми можемо згадати і Де Голля, який завзятим взагалі боровся за те, що Франція відбулась після війни. І за те, Абсолютно. Що Франція отримала, Абсолютно. Скільки. Ну, тобто це треба було читати. Ви уявіть, якби, ну, в даному випадку Черчиллю, Рузвельт заявив, що Америка не Амазон. Чи що там було на той момент? Я думаю, що подібні речі він міг і чути. Ну, не про Амазон, але ви ж знаєте, що дуже серйозна робота проводилась в Британії, щоб отримати врешті підтримку. Так, безумовно. І поки США не вступили, поки які переконування були, що треба. А я вам хочу нагадати інший приклад, що діяли навіть іноді всупереч, наприклад, Італія.
Позиція США була звідти відступити, вивести війська, кровопролитні бої. Вони не знали, чи нацистська Німеччина втрутиться. Вони ж думали, зараз італійці здадуться, а німці проковтнуть цю ситуацію. Все. Нічого такого не сталося. Але британці все одно прийняли рішення. Американці сказали, ні, ми підемо. Вони сказали, ні, треба залишатись, ми переконаємо американців. І працювали на це. І таких прикладів багато. І вони не тільки тут пов'язані, не тільки з Другою світовою. Тобто наполегливість робить велику політику, насправді. Так, це одна із важливих якостей. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про наполегливість, а точніше про якби диктування порядку денного, так? От про активність. У мене є про це питання одне, і воно таке трошки дивне. От якщо уявити, ми з вами уявляли, що не дай Бог буде, якщо Росія переможе. А от якщо Україні вдасться відбитися самотужки, як ви вважаєте, чи згенерується всередині нашого суспільства скепсис з приводу НАТО? Так. Так. Він буде... аргумент, що заради чого ми тоді воювали, не буде сприйматися. Розумієте, питання-то в чому? Українська армія буде мати найбільший бойовий досвід. Так. Серед країн. Вона і так, зараз його має. Так, вона вже має. Так, Сполучені Штати. Ну, які європейські країни, хто так воював? І хто би так відбивав такі потужні атаки? Це ж дуже важливо. Буде одна з найбоєздатніших армій. Ми будемо розвивати взаємодію, як би там не було, але я впевнений, після перемоги це зовсім інше. Інвестиції, економіка, привабливість, це все. Імідж України. Це теж і це шанс, який нам треба скористатися. Але зараз ти скажеш, але так і буде корупція і так далі. І хто ще на вас натисне, ви не боретеся? Ну, так, ну давайте так. Ми ж теж, тобто, корупція, будемо боротися. Я думаю, що це мета очевидна – побороти. А що стосується суспільства, він буде цей скепсис. І буде стояти, а тоді буде стояти оцінка. Добре, ми вступаємо в НАТО, що нам дають зараз гарантії безпеки, ми не будемо в майбутньому, значить, воювати. Але постане питання, а що буде з статтею 5? Абсолютно. НАТО нас захистить? Розумієте, абсолютно. Довіра – це дуже важливо. Довіра. Чому я казав і постійно говорю, що наш стан особливий? Бо в нас був Будапештський меморандум, і зараз вийдуть на вулицю, поговоріть з людьми, запитайте. І скажіть, ви хочете ось гарантії безпеки, наприклад, отак, щоб було? Ні, це травматичний досвід для нас. Ні, ми не віримо абсолютно. І як би ти 100 раз не переконував? І тому гарантії буде... безпеки – це так. Абсолютно травматична фраза. І зневіра. І зневіра. І тоді скажуть, а окей, а може нам щось робити? І тому я кажу, а в нас можуть бути на цей випадок маса можливостей інших виборів вже тоді. Давайте тут двосторонні, давайте трьохсторонні угоди, давайте спільно діяти з іншими. Ми тут можемо підстрахуватись. І навіть, якби потім треба було визначатися, я не виключаю ідеї, що безпосередньо щодо підтримки членства можна було б проводити і референдум. Хай би суспільство українське сказало. Довіра. От дуже коротко, буквально менше 2 хвилин нас залишається. Чи відбулася позавчора і вчора у Вільнюсі криза, мала місце криза довіри? Я думаю, що так. Вона не зламана, ця довіра, але це була така перевірка цієї довіри. Ми пройшли цей етап, це знаєте, як ми вийшли як в якомусь у системі управління, бізнесі, чи в якихось відносинах, чи десь в державному менеджменті, ми вийшли на якусь нараду, де сказали один одному відверті речі, мабуть, щось комусь не сподобалось, але потім зупинилися, зрозуміли, що нам треба йти разом, ми йдемо спільно, ми не відмовляємося від ідей інтеграції, ми спрацюємо, все нормально, але зробили певні висновки. І це теж важливо. Розуміти і робити тверезу аналітику, правильні висновки на майбутнє – це знати, навіть якщо це правда іноді гірка, це важливо. Воно удосконалює, воно точно нас робить сильнішими, як я думаю. І результати, і те, як сказав президент за результатами, і зараз ми спокійно все відкомунікували, свідчить про те, що ми вже подорослішали. І це, до речі, плюс для нас. В НАТО, не в НАТО, але це плюс для України як держави. Пане Олександре, я би говорив з вами, говорив, але ефірний час. Я вам дуже дякую за ваш час, за те, що прийшли і пояснили деякі дійсно важливі екзистенційні моменти. Це дуже важливо. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про підсумки саміту НАТО, і так вийшло, що говорили про якісь
більш розмиті, але більш важливі речі, ніж просто військово-фінансова допомога чи гарантії безпеки. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-політичних досліджень, був гостем в нашій студії. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Далі новини. Не пропустіть.